Дві Марти-спортсменки, дві Марти-подружки. Дівчатка кілька років займаються художньою гімнастикою. Попри юний вік, у спортсменок доволі амбітні плани. Щоб я стала найкращою гімнасткою. Мені подобається гімнастика, бо я знайшла собі багато друзів і хочу стати чемпіонкою світу. Маша Даниленко на змагання приїхала з Вінниччини. Як не складно, але дівчинка намагається поєднати науку та спорт. В мене кожен день, крім п'ятниці, в школі 7 уроків. Я стараюся після школи їхати до бабушки, їсти і йти на тренування. Юні учасниці з Рівненської, Вінницької, Волинської, Львівської та Хмельницької областей викладаються на повну. Серед основних критеріїв оцінки – техніка виконання вільної програми змагань. За словами суддів, художня гімнастика – вид спорту, що формує у дівчаток красу, стрункість та витривалість. Я би радила все-таки в 4-5 років приводити, тому що в цей період найбільше до 8 років розвивається гнучкість, в суглобах, в хребті, координаційні здібності до 12 років. Тому ми радили чим раніше приводити на художню гімнастику. У підсумку у заліку майстрів спорту перемогла Олександра Приварська. Серед кандидатів у майстри спорту виграла Анна Бекеша, а серед першорозрядниць – Вікторія Карачун. Усі спортсменки – вихованки Рівненської спортшколи «Авангард». Алла Сищук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».